Цей сир пан Ігор виготовив разом із дружиною. Каже, на продукцію уже є попит не лише в їхньому селі, а й по Україні. Та аби розширити потужності домашньої ферми, родини Усиків забракло коштів. Підтримки пішли шукати в конкурс соціальних проєктів «Село. Кроки до розвитку», яке реалізує на Черкащині ТОВ «Урожай» за підтримки ПАТ «Миронівський хлібопродукт». За стартовий капітал у 40 тисяч, який передбачено за перемогу в конкурсі, пан Ігор зможе розширити поголів'я кіз у 5 разів, ще й надати односельцям 2 робочі місця. Ми хочемо розвиватися, хочемо бути корисними людям. Ми виготовляємо 15 видів товарів, а хочемо виготовляти хоча б 40 видів товарів. Весь наш товар, він корисний для людини. Він продовжує життя людині, він лікує людину. Козочка ніколи не хворіє онкологією. За можливістю розширення асортименту і наймання помічника сюди прийшла і пані Таміла з Катеринополя. Нині міні-пекарня жінки виготовляє майже по сотні хлібин та булок. Після придбання нової печі жінка зможе годувати свіжим хлібом не лише своє село, а й сусідні. Більше планує ще й влаштувати курси для охочих. Планується витрати для придбання більш сучасного обладнання, збільшиться виробництво, збільшиться реалізація і зросте прибуток. Саме прибутковість – одна із головних критеріїв у конкурсному відборі. Обов'язковою умовою цьогорічного проекту була й соціальна значущість. Це такий самий простий, коли свою продукцію діляться з там найменш захищеними. Другий рівень соціальної складової, коли учасник передає, наприклад, саджавці або поголів'я тварин ще комусь, своєму там сусіду, і навчає його, або проводить навчання там в школі, проводить гурток відповідний. І третій рівень, коли він створює робочі місця. Цьогоріч на конкурс «Село. Кроки до розвитку» подали понад 50 заявок. 24 автори бізнес-планів отримують по 40 тисяч гривень на втілення чи розвиток власного бізнесу. Організатори кажуть, що проєктів цього року стало більше, а самі бізнес-плани – креативніші. Помимо традиционных видов бизнеса, это выращивание животноводства, птицеводства или выращивание овощей и фруктов, добавляется сфера услуг. Это очень интересно и очень хорошо. То есть это означает, что в селах есть спрос, и наши кандидаты и претенденты готовы обеспечивать этот спрос. Попереду анализ проектов и визначення переможців. Представники урожаю та Миронівського хлібопродукту для себе роблять висновок, что выбор будет не из легких, адже майже все участники справді натхнені власною справою. З'являється частина прошарок людей, ті, які активні люди. Це нова формація. Розумієте, українці, вони більше споживацькі настрої сповідують в селі. Мені винні. А це категорія людей, які називаються «я можу». Мені здається, якраз з них почнеться нова держава. Кращі ініціативи 6 районів визначать уже до кінця липня.